Арабська казка ЗІ збірки ТИСЯЧА І Одна ніч. Казка Про Аладіна і чарівну лампу. ЧАСТИНА Друга Аладінова мати вже звикла ходити до царського палацу. Наступного ранку вона взяла таріль і, як завжди, стала біля дверей у тронну залу. Коли цар побачив її, він повернувся до візира і сказав о візире, ось та бідна жінка, про яку я вчора говорив, приведи її до мене, і ми дізнаємось, чого вона хоче. І візир устав зі свого місця і послав по матір одного із емірів, і той підвів її до царя. А мати, наблизившись до нього, низько вклонилася й побажала йому величі та довгих літ життя, поцілувавши спершу перед ним землю. Тоді цар мовив до неї, вже кілька днів я бачу, як ти приходиш сюди і стаєш біля дверей, жінко, якщо ти маєш якийсь клопіт або прохання, скажи і я допоможу тобі. Мати ще раз поцілувала землю, побажала цареві щастя, і сказала О, царю часу, я справді маю великий клопіт, але прошу тебе. Обіцяй, що не покараєш мене, і тоді я викладу моє прохання, бо, можливо, почувши, що я хочу, ти щодуєшся і дуже розганіваєшся». І коли цар почув материні слова, йому ще дужче закуртіло дізнатись, чого хоче ця жінка. А що був він добрий та справедливий, то пообіцяв не карати її і звелів усім, крім візира. Вийти із зали, а тоді мовив до матері. Ну, жінко, тепер кажи, чого ти прийшла до мене? І Аладінова мати відповіла: О, царю, часу, є в мене син, наймення Аладін. Коли твоя дочка, Царівна бадр Альбудур, поїхала в лазню, мій син сховався за дверима, щоб глянути на неї. І побачив, що врода її ні з чим не зрівнянна. І відтоді, царю, життя без твоєї дочки перестало бути любим синові. І він почав благати мене, щоб я попросила твою величність віддати царівну бадр Аль Будур за нього заміж. Кохання заполонило його серце, і він сказав мені: якщо я не здобуду царівну, то помру. І от я прийшла до тебе, царю часу, і сподіваюсь на твою ласку. Коли цар почув її слова, а він був чоловік лагідний і веселий, то засміявся й мовив, хто ж він є, твій син, і що це в тебе під хусткою? І Аладінова мати, побачивши, що цар на неї не гнівається, розв'язала хустку і поставила перед ним таріль із самоцвітами. І вся зала заблищала, засяяла. Цар замилований не міг одвести від тареля очей. Потім він повернувся до візира і спитав, що скажеш, візире, чи бачив ти в житті хоч один такий камінь? Ні, не бачив о царю часу, і навряд чи в скарбниці твоєї величності знайдеться хоч один подібний до них, відповів візир. І цар сказав Хіба той, хто підніс мені такий дарунок, не гідний бути нареченим царівним бадр -аль Будур? І коли візир почув ці слова, він дуже засмутився, бо цар обіцяв віддати свою дочку заміж за його сина. Помовчавши трохи, він мовив благально. О, володарю, будь ласкавий до мене. Ти обіцяв, що твоя дочка. Царівна Бадр Аль-Будур стане через три місяці дружиною мого сина, і я присягаюся перед тобою. Дарунок мого сина буде коштовніший за цей. І хоча цар не повірив візирові, подумавши, що коштовніший дарунок годі роздобути, він усе ж таки дав йому три місяці строку, а потім звернувся до Аладінової матері з такими словами: О, жінко! Іди додому і скажи своєму синові, я даю слово честі, що моя дочка, царівна бадр бадр Альбудур, буде його дружиною. Але йому доведеться зачекати три місяці. Мені ще треба залагодити кілька справ. Аладінова мати поцілувала цареві руку, побажала йому щастя і подалася додому. Радісна та весела. І коли син побачив її усміхнене обличчя, то зрозумів вона прийшла з добрими вістями. О, матінко, кажи мерщій, що відповів тобі цар? вигукнув він. І мати розповіла, як ласкаво зустрів її цар, як був уражений, побачивши самоцвіти, і як пообіцяв, що дочка його стане дружиною Аладдіна. «Проте, сину мій, додала вона. Перед тим, як цар дав таку обіцянку, візир щось потайки мовив йому, і після цього цар сказав, що весілля відбудеться тільки через три місяці. Боюсь я, щоб візир не відрадив царя від його наміру. Візир цей лукавий і підступний на вигляд. Та Аладін зрадів великою радістю і вигукнув і якщо цар обіцяв віддати за мене свою дочку, Через три місяці. Мені байдуже підступний той візир, чи ні. Він подякував матері за її турботи і докинув Присягаюсь Аллахом. Ти повернула свого сина з могили. Немає тепер у світі нікого щасливішого за мене. Але терпляче очікував два місяці. Та якось його мати вийшла надвечір купити олії. Побачила, що базар замкнений, усе місто прикрашене. А купці прикрашають свої крамниці квітами та освітлюють їх свічками й лампами. І ще побачила вона, що вулицями їдуть верхи на конях воїни й вельможі, і шлях їхній теж освітлюється свічками та смолоскипами. Аладінова мати здивувалась і увійшла до крамниці одного олійника, яка була відчинена, і, купивши в нього олії, спитала що це сталося в місті? Чому воно сьогодні прикрашене, а базар зачинений? Ти, мабуть, не тутешня, жінко, здивовано мовив олійник. Та ні, тутешня, відповіла мати. Тільки не знаю, яке свято святкуватимуть у місті. Сьогодні увечері, сказав олійник, візирів сину одружується з царівною Бадр аль Альбудур. Зараз він у лазні. А всі ці воїни й вельможі чекають, коли він вийде, щоб провести його у царський палац. Почувши ці слова, мати засмутилась і збентежилась. Адже Аладін чекав, поки скінчаться три місяці, рахуючи кожну хвилину. Прийшовши додому, вона сказала синові: Сину, я принесла тобі лиху звістку. Цар зламав своє слово. І віддав царівну бадр Альбудур за візирового сина. Чуло моє серце, коли я говорила з володарем, що цей візир виплодок і неодмінно щинить якесь зло. Ти напевно, все знаєш, матінко? спитав Аладін. І мати мовила. Сину мій, я на власні очі бачила, як прикрашене місто, як воїни та Еміри чекають. Сидячи на конях, коли візирів син вийде із лазні. Крамар олійник сказав мені про це і дуже здивувався, що я цього не відала. Він навіть спитав, чи тутешня я. Галадін тяжко зажурився не їв і не спав, плакав і тужив. Та по недовгім часі він згадав про лампу і мовив до матері. Просягаюся твоїм життям, матінко. Візирів син пошкодує, що посватався до царівни. Накрий тим часом столика, і ми повечеряємо. Ранок буде веселіший, ніж вечір. Мати й син повечеряли, а потім Аладін пішов у свою кімнату, взяв лампу, потер її, і Джин одразу з'явився перед ним. «Твій раб перед тобою, сказав він. Чого ти хочеш? Наказуй. Я попрохав у царя дозволу одружитися з його дочкою. Цар обіцяв віддати її мені через три місяці, але зламав обіцянку і висватав свою царівну за візирового сина. Тож хочу, аби ти ввечері приніс до мене молодих. Слухаю і корюся, відповів Джин і зник з очей. Але Дін довго не міг заснути, все думав про віроломство царя. А вночі знову з'явився Джин і приніс килим, у який були загорнуті царівна та син візира. Побачивши їх, Аладін зрадів і наказав Джинові Віднеси, бо візирового сина у льох. І Джин тієї ж миті відніс візирового сина до льоху і замкнув його там на ніч, ще й дмухнув на нього так, що той ураз висох. Повернувшись до Аладіна, раб лампи спитав о володарю, чи не треба тобі ще чогось? Прийдеш сюди на світанку й перенесеш молодих назад у палац, звелів Аладін. І Джин відповів, Слухаю і корюся. І тієї самої миті зник. Аладін, побачивши, що царівна Бадр Аль-Будур стоїть перед ним, мовив О кохана! Я наказав принести тебе сюди не для того, щоб принизити твою честь, а щоб перешкодити іншому зробити це. А царівна бадр Альбудур стояла перелякана і вся тремтіла. Аладін поклав між собою та царівною меч і проспав поряд з нею до ранку. А візирів син провів у брудному льоху найчорнішу в своєму житті ніч. А коли настав світанок, з'явився Джин. Не чекаючи, поки Аладін потре лампу, і полетів разом з царівною та візеровим сином у палац і поклав їх в опочивальні так, що ніхто цього не бачив. А ті не тямилися зі страху, відчуваючи, що їх переносять з місця на місце. Не встиг цей раб із роду Джинів покласти молодих в опочивальні, як сам цар з'явився провідати дочку Бадр аль будур і коли візирів син почув його кроки, він схопився на ноги, хоч йому дуже хотілося зігрітися і відпочити, адже він просидів усю ніч у холодному, вогкому льоху. Цар підійшов до своєї дочки, поцілував її поміж очей і побажав їй доброго ранку. Але царівна не відповіла йому, і він побачив, що обличчя в неї сумне та сердите. Цар знову заговорив до неї. Але знову не діждався відповіді, і тоді він вийшов, подався до своєї дружини цариці і поскаржився на дочку. О, царю часу. Молодята після весілля завжди ніяко віють. Не гнівайся на дочку, а я піду до опочивальні і побалакаю з нею. Цариця вбралась і пішла до дочки, поцілувала її і побажала доброго ранку, та царівна не мовила жодного слова у відповідь. І цариця подумала, що з її дочкою, мабуть, трапилося щось лихе. Донечко, мовила вона, що це з тобою? Я прийшла, щоб глянути на тебе і побажати доброго ранку, а ти не відповіла мені і так само мовчала, коли до тебе завітав батько. Тут царівна Бадр бадер підвела голову і сказала: О, матінку, не гнівайся. Я справді повинна була зустріти тебе з шаною й повагою, але, певно, ти мені вибачиш, як почуєш, чому я промовчала на батькове і на твоє привітання. Тільки но ну, спустилася ніч, який страхітливий велетень підняв мене та мого нареченого і переніс у темне і брудне місце. І царівна на Бадр Альбодур. Розповіла матері про все, що трапилось уночі. О, донечко, відповіла мати, вислухавши її, не кажи цього нікому, бо подумають, що ти згубила розум. Слава Аллахові, що ти приховала це від батька. Ні, мамо, мовила царівна, я не згубила розуму. Якщо ти не віриш мені, спитай мого нареченого. Уставай і викинь з голови дурощі. Сказала цариця, вберися гарненько і поглянь, як радіє все місто твоєму весіллю. Послухай, як грають сурми й сопілки і б'ють барабани. Вона покликала служницю і та обрала царівну, а мати пішла до царя і сказала, що дочці приснився сьогодні лихий сон. Потім вона послала по сина і спитала, чи правду каже її дочка. Але син візира, боячись, що в нього заберуть дружину, все заперечив. Я гісінько не знаю, водно торочив він. Отож цариця й вирішила, що дочці примарилось у вісні те, що вона розповіла. А люди в місті гуляли до самісінького вечора, а коли настав час лягати спати, Аладін знову потер лампу, і тільки Ноджин Джин з'явився перед ним, звелів зробити все так. Як і минулої ночі, раб лампи зник і за мить повернувся, несучи царівну та візирового сина. Як і першого разу, візирвого сина, Аладін кинув у льох, поклав між собою та царівною меч і спокійно заснув поряд з нею. А на світанку раб із роду джинів повернувся і відніс царівну і візирвого сина назад у палац. Цар уранці встав, одягнувся і пішов до дочки. І коли син Візера почув його кроки, він швиденько вислизнув з опочивальні, трусячись від холоду та страху. Цар побажав дочці доброго ранку і спитав, як вона себе почуває, але царівна мовчала так само, як і вчора. Цар нарешті розгнівався. Вихопивши меча з піхов, він закричав або ти розповіси, що з тобою коїться, або я тебе вб'ю. Царівна будур злякалась батькового гніву й мовила. Будь ласкавий до мене, батечку, коли я скажу, що зі мною трапилося, ти мені пробачиш. І вона про все розповіла. Якщо не віриш, спитай у мого нареченого, докинула вона. Щоправда, я не знаю, куди його виносив той велетень. Чому ж ти не сказала цього вчора, дочко? спитав цар, я б примусив тебе викинути з голови страх, а з серця смуток. Уставай, веселись і розважайся, а ввечері я пришлю в опочивальні сторожу, вона охоронятиме тебе. Після цього цар повернувся до своїх покоїв і, пославши по візира, спитав його, чи розказував тобі що-небудь твій син? І візир відповів. О, царю часу, я не бачив свого сина ні вчора, ні сьогодні, а що трапилося? І цар переказав візирові все, що розповіла царівна, а тоді мовив: Я хочу, щоб ти розпитав свого сина про цю дивовижну пригоду. Можливо, моїй дочці це приснилося. Візир пішов до себе, покликав сина і спитав його, а той відповів Батьку, Царівна Будур каже щиру правду. Ми натерпілися страху за ці дві ночі. Не було для мене в житті гірших ночей, бо довелося спати в темному, холодному й вогкому льоху, і я трусився від холоду і в мене цокотіли зуби. О батьку, я хочу, щоб ти поговорив із царем і просив його, щоб він звільнив мене від цього шлюбу. Я не витерплю ще однієї такої ночі. Від цих слів візирові стало прикро. Адже він давно мріяв одружити свого сина з царською дочкою і породичатися в такий спосіб з царем. І от нарешті він досяг мети, влаштував цей шлюб. Та що ж тепер розірвати його? І візир сказав синові сьогодні вночі ми поставимо до вас сторожу. Він повернувся до царя, розповів про розмову з сином і додав, що поставить сьогодні в опочивальні сторожу. Навіщо? заперечив цар. Хай буде, як буде, чому бути, того не минути. І він звелів оповісникам бігти в місто і кричати, що свято скінчилося. Городяни дуже здивувалися це, почувши, а як побачили, що візир виходить із палацу з сином, то не повірили власним очам. Шлюб царівни з візировим сином було розірвано. Невдовзі цар забув про цю справу. А вже минуло три місяці термін, після якого він обіцяв Аладінові матері віддати царівну за її сина. Аладін, який лічив не тільки дні, а й години, знову послав матір до царя. Водова зібралась, пішла у палац і стала біля дверей зали для нарад. Коли з'явився цар, він одразу помітив Аладінову матір, згадав про свою обіцянку і сказав візирові Онде стоїть жінка, яка принесла мені таріль найкоштовніших самоцвітів, приведи її до мене. Візир підвів матір до царя, і вона поцілувала перед ним землю і мовила. О, царю часу, три місяці після яких ти обіцяв віддати царівну бадр Альботур за мого сина Аладіна, минули. Цар, побачивши, що жінка ця проста й бідна, розгубився і не знав, що сказати. Він обернувся до візира і спитав, яка твоя думка, візире? Я, звісно, обіцяв, але бачу, що ця жінка і її син прості люди. Тож я питаю в тебе поради, давати мені згоду на шлюб чи ні? А візира враз охопили заздрощі. До того ж він згадав, що цар розірвав шлюб його сина, і він відповів. О, царю часу, невже ти віддаси свою дочку заміж за якогось невідомого хлопця-бідняка? Але ж я обіцяв, мовив цар, хіба можна ламати обіцянку? О, володар, сказав візир, це дуже просто. Накажи тому хлопцеві подарувати тобі сорок золотих тарелів із такими самими самоцвітами, як ті, що він перед тим прислав. І хай їх несуть сорок рабів та сорок невільниць. Мудро ти радиш. вигукнув цар і мовив до Аладінової матері. Скажи своєму синові, що я не відступаюсь від обіцянки, але хочу викуп садочку сорок тарелів з коштовними самоцвітами, і хай ті самоцвіти принесуть сорок рабів та сорок невільниць. Вийшла Ладінова мати із палацу і гірко промовила, де ж мій бідолашний син візьме рабів та невільниць. Самоцвіти й Терелі можна взяти в скарбниці, але ж рабів та невільниць там немає. Повернувшись додому, вона розповіла все Аладінові, а потім додала Забудь, сину, про царівну, будур. Візир не хоче, щоб ти одружувався з нею. Де вже тобі з ним змагатися? Та Аладін засміявся Купи, матінко, чогось на обід, а тоді поміркуємо, як виконати цареве бажання. Може, я йому й подарую те, що він загадав. Задля коханої царівни бадр Аль будур і я і зірку з неба дістати. Подалася мати на базар, щоб купити харчу. Аладін пішов до себе в кімнату, потер лампу, і Джин умить постав перед ним і мовив я до твоїх послуг володарю. Я хочу, сказав Аладін, щоб ти приніс мені сорок золотих тарелів з самоцвітами, найкращими з усіх, які є в скарбниці, і привів сорок рабів та сорок невільниць, найгарніших у світі, і вбраних у розкішні шати. За якусь Джин приніс усе, що зажадав Аладін. Повернувшись з базару, Аладінова мати побачила рабів і невільниць, золоті тарелі й коштовні самоцвіти. Вона вклякла на місці і вигукнула Хай небо назавжди залишить нам твою лампу. Не скидай, покривала матінко, мовив їй у відповідь Аладін. Піди до царя, віднесеш йому те, що він хотів мати. Мати пішла до палацу і повела рабів та невільниць. І кожна невільниця несла на голові таріль із самоцвітами. Мати низько вклонилася цареві і побажала йому величі та довголіття, а невільниці поставили перед ним тарелі. І цар був приголомшений і не міг відвести очей від невільниць, такі вони були гарні. А на самоцвіти не міг дивитися їхнє сяйво сліпило. Отямившись, цар послав невільниць із старелями самоцвітів до своєї дочки, а сам спитав у візира Ну, що ти скажеш про бідного хлопця, який приніс мені дарунок, розкішніший за дарунки царів усього світу. Присягаюся Аллахом, дочка моя навіть не варта такого викупу. І візир, якому відібрало мову від заздрощів, тільки й міг що прибалькотіти – о володарю, твоя дочка гідна найбільших і найкращих скарбів світу. Цар одвернувся від візира і мовив до Аладінової матері, скажи своєму синові, що я прийняв од нього викуп за мою дочку. Нехай вона стане йому за дружину, а він мені за зятя. Скажи, щоб він прийшов у палац познайомитися зі мною, я зустріну його з великою шаною. Якщо він схоче, ми сьогодні відгуляємо весілля. І мати поцілувала землю біля царевих ніг і вийшла з палацу. Додому вона летіла, як на крилах, а цар подався до своєї дочки Бадр-аль-Будур і спитав її Доню, чи сподобався тобі дарунок нового нареченого? О, таточку, відповіла царівна, цим самоцвітам немає рівних у всьому світі. І не має в мене слів, щоб сказати, які вони гарні. Тож, твій новий наречений, доню, не зрівняється з візировим сином, сказав цар. Аладінова мати, повернувшись додому, вигукнула. Сину, твоє бажання здійснилося. Радій, цар прийняв викуп за дочку і сказав, що ваше весілля буде сьогодні. Він звелів, щоб ти прийшов до нього познайомитись. Аладін, радий та щасливий, подякував матері за ласку і за турботи, а потім мерщій подався в свою кімнату й потер лампу. І Джин з'явився перед ним і спитав, чого ти хочеш, мій володарю? Відведи мене до царської лазні й принеси таке вбрання, якого ще ніколи не носив жоден цар, сказав Аладін. Замить мить Аладін був у лазні. Він вимився, напахтився дорогоцінними пахощами, убрався у припишні й прибгарні шати, і Джин одніс його додому. І Аладдін мовив Я йду до царя, тож приведи мені сорок невільників, хай всі вони сидітимуть верхи на конях, і хай на конях буде золота збруя, і хай невільники будуть гарно вбрані й при зброї. Двадцять виступатимуть перед мене. Двадцять позад мене. Потім приведе коня, такого, якого не було ще ні в одного царя світу, а ще приведе дванадцять невільниць для моєї матері, прекрасних, як сонце, вбраних дорого й пишно, в намистах, перснях, браслетах і сережках. А для матері принесе такі шати, які носять цариці. Слухаю і корюся. Мовив Джин, на мить зник і приніс усе, що було наказано. Аладінова мати подалася в супроводі невільниць до палацу. Аладін сів верхи на баского коня, вишукував перед себе та позад себе невільників і теж вирушив до палацу. Їхав він містом, і городяни милувалися ним. Такий він був гарний, такий пишний супроводив його почет і вітали його. А невільники за наказом Аладіна кидали людям жмені золотих динарів. Цар чекав Аладіна, сидячи в тронній залі, а добрами вислав кількох емірів та вельмож. І коли Аладін під'їхав до палацу і хотів злізти з коня, один із шляхетних емірів виступив наперед і сказав О, пане, цар звелів, щоб ти зійшов з коня аж біля дверей зали. І візири та Еміри повели Аладіна до зали. А перед дверима допомогли йому злізти з сідла, а потім підвели його до царя. Цар підвівся з трону, привітав та обійняв Аладіна і посадив його праворуч від себе. Аладін віддав цареві шану й мовив О, великодушний царю, часу, з великої своєї ласки ти віддаєш за мене дочку, хоч я найнижчий із твоїх рабів. Уклінно тебе прошу. Подаруй мені клаптик землі, щоб я збудував на ній палац, гідний царівний бадр аль бутур Побачивши, що Аладін такий гарний і вбраний у припишні шати, що його невільники теж багато вбрані, цар здивувався великим дивом, а візир ледве не сконав от заздрощів. Потім цар звелів бити в летаври й барабани і повів Аладіна в іншу залу. Там були накриті столики, і цар запросив Аладіна до вечері. За вечерою він повів з Аладіном розмову, і хлопець відповідав так розумно, красномовно та шанобливо, що зовсім зачарував царя. Після вечері цар послав по суддю та свідків, і вони написали шлюбну угоду. І Аладін підвівся, щоб іти додому. Але цар схопив його за полу і мовив о, сину мій, куди ж ти? Я відведу тебе до твоєї дружини. О, царю часу, відповів Аладін. Я хочу спершу звести для царів Бадр Альбудур палац. Я збудую його швидко. Перед моїм палацом є чимала ділянка землі, сказав цар, якщо воно тобі подобається, будуй палац там. Це саме те, що мені потрібно, радісно вигукнув Аладін. Повернувшись додому, він схопив лампу і потер її. Коли з'явився джин, Аладін сказав Я хочу, щоб ти якомога швидше збудував палац, і хай той палац буде дуже великий і пишно прибраний, і хай килими та прикраси в ньому будуть царські. І раб із роду джинів відповів Слухаю і корюся. Вранці він повів Аладдіна до нового палацу. Аладінові палац сподобався. Радий та веселий, сів він на коня і разом з усім своїм почтом поїхав до царя. Цар, прокинувшись, глянув у вікно і побачив величезний мармуровий палац. Від нього до царського палацу прослався розкішний килим, вигаптований золотом. І цар, зачудований, сказав своєму візирові Глянь бо, що зробив Аладін за одну єдину ніч. Бачиш, який високий і гарний цей палац. Хіба ти можеш збудувати такий навіть за двадцять років? Отже, Аладін гідний того, щоб бути моїм взятим і чоловіком моєї дочки. Візер глянув і його аж судомило від заздрощів. О, царю часу, це чаклунство, просичав він. Людина не може звести палац за одну ніч? Ні, візире, відповів цар. Той, хто здатен піднести такий подарунок, як підніс мені вчора Аладін, спроможний збудувати за одну ніч такий палац, а ти наговорюєш на нього, казна що, тому лиш що застриш. Візир не здобувся на відповідь. Цар вийшов у залу і побачив у вікно, що до нього їде Аладін, а невільники кидають людям гроші, і люди радісно вітають його. Цар обійняв і поцілував Аладіна, а потім повів його в найбільшу та найрозкішнішу залу. Там були накриті столики, і цар посадив Аладіна по праву руку від себе разом з Емірами, візирами та вельможами. І всі вони їли, пили і веселилися. А цар поглядав на Аладінову матір і дивувався з її пишного вбрання. І в палаці, і в місті, і в усьому царстві почалося бучне свято, і люди приходили милуватися на дивовижний палац, що його звів за ніч Аладінів Джин, і казали: Присягаємося Аллахом, цей юнак гідний високої честі стати царським зятем. Хай береже його доля. Коли вони попоїли, Аладін попрощався з царем, сів на коня і поїхав до свого палацу, щоб підготуватися до зустрічі царівни Бадр Аль Бутур. Надвечір цар звелів візирам, емірам, вельможам, а також воїнам та рабам сідати на коней і сам він сів на коня, і всі поїхали на головний майдан. Аладін теж виїхав на майдан і почав показувати свою спритність, і всі захоплено дивилися на нього. Царівна з вікна палацу теж дивилася на Аладіна, і в її серці спалахнуло кохання. Потім цар і Аладін повернулися кожен у свій палац, а коли настав вечір, візири й вальможі повели Аладіна до лазні. Він скупався, вийшов з лазні, сів на коня і поїхав до свого палацу. А чотири візири йшли попереду провели його до самісіньких дверей, а тоді повернулися до царського палацу. Царівна вже була готова. В супроводі візирів, невільниць та рабинь вона подалася до палацу Аладіна. Сім разів показали наречену Аладінові, щоразу в іншому вбранні, а потім царівна Будур оглянула палац, дивуючись з його пишноти. Золотих світильників, прикрас із смарагдів та яхонтів, мармурових стін, викладених яшмою. Нарешті накрили столики для весільної вечері, і всі їли, пили і веселилися. Вісімдесят прекрасних невільниць грали на музичних інструментах, і чаші келихи ходили по колу, і була це ніч, подібна до якої не пам'ятав ніхто, навіть із найстаріших старців. Коли ж настав ранок, Аладін перевдягнувся, поснідав, сів на коня і поїхав в палац до царя. Той радісно зустрів його, обійняв і посадив по праву руку від себе. А Еміри та вельможі підійшли і привітали його. Після цього цар наказав накрити до снітанку, і всі їли, пили і веселились, аж поки вдовольнилися. І тоді Аладін мовив о, царю, часу, коли твоя ласка, чи не завітаєш ти до мене і дочки твоєї, царів Будур, на обід. І я запрошую також усіх твоїх візирів, емірів та вельмож. — Ти гідний цього, сину мій, відповів цар. Всі вони посідали на коней і поїхали з Аладіном у його палац. І коли цар увійшов туди, то зачудований і замилований багатством і пошнотою Звернувся до візира. О, візире, бачив ти коли небудь щось схоже на це? Чув ти коли небудь про щось схоже на це? О, царю часу, відповів візир. Я не можу повірити, що це праця людей. Ні, це справа чаклунів та чародіїв. — Я знаю, який ти заздрісний, сказав цар, і знаю, чому обмовляєш Аладіна. А царівна бадр Альбудур вийшла із своїх покоїв рада та весела, поцілувала батькові руку, і цар обійняв її, поцілував та привітав. Коли настав час обідати, перед царем, царівною й Аладдіном накрили столики. А для головного візира та інших візирів, Емірів і вельмож, теж поставили столики. І всі їли, пили і веселилися, і цар смакував чудові страви. Та милувався розкішним посудом. А перед його столиком стояло вісімдесят невільниць, і кожна грала гарну і зворушливу мелодію, звеселяючи серце царя. Коли всі наїлися і напилися, столики прибрали, а в іншій великій залі поставили столики з солодощами й плодами. І Всі прийшли туди і знову їли та пили досхочу. Аладін щодня виїздив зі своїм почтом у місто. І його невільники кидали городянам золото. Він заходив у мечеть і творив там полуденну молитву. І всі полюбили його, і слава про нього покотилась по всій країні. Він часто вирушав на полювання або їхав на головний майдан і ставав до герцю з лицарями та воїнами і всіх перемагав. А дружина царів бадр Альбодур день від дня кохала його дужче. Аладін почав творити справедливий суд у царстві, став першим царевим порадником і робив щедрі дарунки соновним людям, і нагороджував їх. І всі полюбили його великою і щирою любов'ю. Несподівано сталася біда. На царя пішов війною інший цар. Військо його було величезне. Цар теж зібрав військо і наставив Аладіна полководцем. І Галадін повів своїх воїнів на ворогів, і почалася велика січа. І Галадін знищив силу селену ворогів, а багатьох узяв у полон. Жодне з його бойових знамен не схилилося, і він повернувся з витяжцем у місто на чолі свого війська. Сам цар вийшов йому назустріч, міцно його обійняв і привів до себе в палац. Почалося бучне свято. І люди молилися за Аладіна, бажаючи йому довгих років життя. Чаклун Магрібинець, покинувши місто, де жив Аладін, довго блукав, поки повернувся у свою країну. Думка про скарб не виходила йому з голови, і він люто кляв Аладіна. Якщо цей негідник помер у підземеллі, казав він сам до себе, а чарівна лампа й досі там то в мене ще лишається надії її роздобути. Коли магрібинець прибув до свого рідного міста, йому закортіло поворожити на піску і дізнатися, чи є лампа в скарбниці і чи живий ще Аладін, склав чаклун його гороскоп і тричі поворожив на піску. Але не побачив ні Аладінової смерті, ні лампи в скарбниці. і він зрозумів, що Аладін врятувався і вийшов з підземелля. Взявши з собою лампу. Магрібинець, розшаленівши з лютого гніву, ще раз розсипав пісок і побачив, що Аладін, за допомогою лампи розбагатів, став найвизначнішою та найповажнішою людиною в місті, і одружився з дочкою самого царя. І Джек Луну, скаженівши, мовив сам собі, Я подолав безліч перепон. Зазнав страхітливих небезпек, аби роздобути чарівну лампу. А цей поганець, син батьків лидерів, дістав лампу без жодних клопотів не жити йому на цьому світі. І Магрібинець хутенько зібрався і знову вирушив до тієї країни, де жив Аладін. Прибувши в місто, він оселився в заїзді і два дні нікуди не виходив, відпочиваючи від утоми. Не збираючись з думками, а на третій день пішов брудити вулицями. І почув він, що всі говорять про Аладіна, про його хоробрість, великодушність, щедрість та про його палац Справжнє чудо світу. І спитав магрібинець в одного городянина Хто ж той чоловік, якого ви так хвалите? І городянин відповів. Ти, певно, прибув з дуже далекого краю, якщо не чув про Аладіна та його палац. Так, я чужинець і прийшов з далекого краю, мовив магрібинець. Чи не можеш ти провести мене до Аладінового палацу, щоб я подивився на нього? І городянин привів Магрібинця до палацу, і чаклун, придивившись, збагнув, що палац зведено з допомогою чарівної лампи. Його взяли такі заздрощі, що він мало не луснув. Я викопаю яму цьому негідникові і вб'ю його. Син злиденного кравця, в якого не було грошей навіть на шматок хліба, має отаке багатство. О, недостойний, смерть тобі, смерть. А мати твоя знову прястиме бавовну, думав він. Магрібинець повернувся до заїзду. Не тямнічи себе від горя та люті, а потім поворожив на піску і побачив, що чарівна лампа в палаці, а не Баладіна. І, зрадівши, він вигукнув Не все ще втрачено, є ще надія повернути лампу. Він подався до мідника й попрохав зробити йому десяток ламп. Скажи, скільки вони коштують? Я дам тобі вдвічі більше, мовив він. І мідник відповів Слухаю і корюся, і відразу виконав його замовлення. Магрібинець забрав лампи, заплатив у мідникові гроші і побіг додому. Він поклав лампи в кошик, а тоді вийшов на вулицю і став гукати. Гей, хто міняє старі лампи на нові! Гей, хто міняє старі лампи на нові! І кожний, хто чув ці вигуки, казав, що цей чоловік не сповна розуму. А магрібинець простував вулицями та майданами, аж поки дістався до Аладдінового палацу. І тоді він знову закричав, а хлопчаки, які бігли слідом за ним, зарепетували Божевільний, Божевільний! Царівна Бадр Альбудур саме сиділа біля вікна. Почувши вигуки магрібинця, вона засміялася. Ото дивак, мовила вона до своїх невільниць. Навіщо йому старі лампи? Аладін того дня забув замкнути чарівну лампу у себе в кімнаті. Тож якась невільниця побачила її і сказала царівні, О моя пані, в кімнаті нашого господаря стоїть стара лампа. Якщо хочеш, погукаймо цього чоловіка і виміняймо ту лампу на нову. Цікаво, чи правду він каже, чи обманює. Що ж, приведи цього божевільного, сказала царівна Будур, і виміняй у нього нашу стару лампу на нову. І невільниця взяла в Аладінових покоях лампу і віддала служникові. А той одніс її магрібинцеві, діставши взамін нову лампу, а потім піднявся до царівни будур, і та весело сміялася з недолугого продавця. Магрібинець, опізнавши свою лампу, кинув усі лампи й помчав геть. Він біг щодуху, і, коли настала ніч, добіг до затишного містечка. Зупинився. Розглядівся на всі біч, а тоді потер лампу, і перед ним з'явився Джин і мовив, наказуй, що хочеш, володарю. Я хочу, щоб ти цієї ж миті переніс мене, а також палац Аладіна з усім, що є в ньому, до того міста, де я живу, вигукнув магрібинець. І Джин покірно виконав його бажання. Наступного ранку цар прокинувся, відчинив вікно і, позирнувши в нього, побачив перед своїм палацом порожнє місце. Вражений цар подумав, що це йому ввижається, і став протирати очі аж ні, але палацу таки не було. Цар розгубився, йому здалося, що його вдарили мечем по голові, а потім він заломив руки і гірко заплакав. І послав по свого візира. А коли той прибіг, відчайдушно закричав Кажи, де Аладінів палац, де моя люба дочка? Візир сторопів. Чого ти дивуєшся? вигукнув цар. Глянь бо у вікно. І візир подивився у вікно і не побачив нічого, крім голої землі, і теж стерявся й стояв перед царем, мов німий. Нарешті візир обізвався. Я ж казав у царю часу, що все це ворожба, чари клятого Аладіна, а ти мені не вірив. Цар розгнівався страшним гнівом і закричав Де Аладін? А візер відповів Він на полюванні. Тоді цар звелів одному з емірів вирушити зі своїми воїнами по Аладіна і закутого та зв'язаного привести його до палацу. Емір поскакав зі своїми воїнами до Аладіна і сказав Не гнівайся, пане, але цар звелів привести тебе закутого і зв'язаного до нього. Пробач мені, адже я повинен коритися цареві. Аладін, почувши ці слова, дуже здивувався і спитав Еміра, чи не знаєш ти, чому розсердився на мене цар? І Емір відповів: О, володарю, я нічого не знаю. Аладін зійшов з коня і сказав що ж, роби, як звелів тобі цар. Аладіна закували, зв'язали йому руки і повели до царя. І коли його везли містом, городяни, дивлячись на нього, щиро журилися. А тоді всі, як один, схопили зброю і подалися слідом за Аладіном побачити, що робитиме з ним цар. Аладіна привезли під палац, і цар наказав зітнути йому голову з плечей. Городяни, почувши це, замкнули браму палацу. Деякі з них видерлися на мури, а інші почали ламати двері й бити вікна, щоб увійти всередину. Вони хотіли вбити царя. Візир прийшов до царя й мовив О, царю, часу! На тебе чигає велике лихо. Краще помилуй Аладіна, а то твої піддані вб'ють тебе і нас також не пожаліють. І цар послав сказати народові, що він помилує Аладіна і звелів катові розв'язати його і привести до себе. Аладін поцілував перед царем землю і спитав О, царю, часу, коли ласка твоя, скажи, за який гріх ти хочеш мене скарати. Дури світ! вигукнув цар, ніби ти сам не знаєш, чим ти переді мною завинив. І він звернувся до візира. Підведи його до вікна. Візир підвів Аладіна до вікна. Той глянув і не побачив свого палацу, а побачив тільки пустирище. І він розгубився і не міг зрозуміти, куди дівся палац. Ну що, де твій палац? гнівно вигукнув цар. Іде моя дочка, кров мого серця, моя єдина дитина. Присягаюся твоєю головою, царю, відповів Аладін, я нічого не знаю. Тож слухай. Я помилував тебе тільки для того, щоб ти розшукав мою дочку. Якщо ти її не повернеш, я зітну тобі голову. О, царю, часу, сказав Аладін, дай мені сорок днів, і якщо я не поверну тобі дочку, рубай мені голову. Гаразд, мовив цар, але не сподівайся, що тобі пощастить втекти від мене. Я дістану тебе, хоч би де ти сховався. Присягаюся своїм життям. Аладін вийшов від царя смутний, невеселий, а городяни, побачивши його живим і цілим, дуже зраділи і вітали свого улюбленця захопленими вигуками. Два дні сидів Аладін у домі матері, журячись і побиваючись. Особливо сумував він за своєю дружиною, царівною Будур, а третього дня вирушив на пошуки. Де я знайду свій палац і свою дружину, думав він у розпачі. Він довго простував навмання, аж поки опинився біля якоїсь річки. Але хотів був кинутись у воду і втопитися, але швидко оволодів собою. Сівши на березі, він дивився на воду і в тяжкій журбі заламував руки. Ненароком торкнувся персня, який був у нього на пальці, і враз перед ним постав джин і вигукнув: Я до твоїх послуг володарю. Звеселів Аладін і мовив О рабе персня, я хочу, щоб ти повернув у місто мій палац і мою дружину, царівну Бадр аль будур Але Джин відповів, О, володарю, цього я не можу зробити. На це здатен тільки раб лампи. Ну, то хоч перенеси мене до мого палацу, сказав Аладін. Слухаю і корюся. Вигукнув Джин і умить переніс Аладіна у країну Магріб, куди раб лампи за велінням чаклуна переніс його палац. Зрадів Аладін, побачивши палац, і став думати гадати, як повернути царівну будур, та нічого не міг придумати. А що на землю вже спустилася ніч, то він урешті поклав кулак під голову і солодко заснув. Адже він не спав майже тиждень. Коли ж настав ясний ранок, Аладін прокинувся, вмився у струмку, який протікав поблизу, а потім сів під вікнами палацу. А царівна Будур день і ніч плакала, ридала, побиваючись за чоловіком та батьком, і проклинала магрібинця. Цього ранку невільниця, яка увійшла до царівни в покої, щоб одягти її, визирнула у вікно і побачила Аладіна. О моя володарко, підійди швидше. Наш володар сидить під вікнами палацу, вигукнула вона. І царівна Будур відчинила вікно, і Галадін підвів голову і побачив її. Вона привітала Аладіна, і Аладін привітав її, і серця їхні заполонила радість. Потім царівна сказала Мерщій заходь через потайні двері. Клятого магрібинця саме немає. Царівна звеліла невільниці, щоб та відчинила Аладінові двері, а сама побігла йому назустріч, і вони обнялися і заплакали, і Аладін мовив Люба моя, я хочу в тебе щось запитати. У мене в кімнаті стояла стара мідна лампа. Ти її не бачила? І царівна будур зітхнула і відповіла, через цю лампу і сталося з нами лихо, коханий мій. Аладін попросив про все розповісти йому. І царівна розповіла, як виміняла в магрібинця стару лампу на нову. Вранці я прокинулась і побачила, що палац перенесено сюди, провадила вона. І магрібинець признався, що він зробив це завдяки чарам лампи. Тож тепер, коханий мій, ми перебуваємо у самій середині магрібу. Чого хоче від тебе клятий чаклун, що він тобі говорив? спитав Лін. І царівна відповіла, він щодня приходить сюди і починає мене вмовляти, щоб я забула тебе, і стала йому за дружину. Він каже, що мій батько зіткнув тобі голову, і ще каже, що ти був злидарем, сином злидаря, і це він, магрібинець, допоміг тобі розбагатіти. Він клянеться, що кохає мене, але я його ненавиджу. А чи знаєш ти, де він ховає лампу? спитав Аладдін. І царівна відповіла. Він носить лампу в себе за пазухою і не розлучається з нею ні на мить, але мені він її показував. Зрадів Аладін це почувши, і мовив Я зараз піду з палацу, а ти накажи одній з невільниць весь час стояти біля потайних дверей і відчинити мені, коли я приходитиму. Я вигадаю якусь хитрість проти цього чаклуна. Аладін вийшов з палацу і подався в степ. Там він зустрів якогось селянина, зупинив його і сказав Поміняємось одежею, дядечку. Селянин скинув свою одежу, і Аладін убрався в неї. Потім він повернувся в місто, купив на базарі два дергеми дурману і пішов до палацу. І невільниця, яка стояла біля потайних дверей, впустила його. Увійшовши в покої до своєї дружини, царівни Будур, Аладін сказав я хочу, щоб ти перестала плакати і прикинулась, що вподобала чаклунам грібинця. Скажи йому, всміхаючись завітай сьогодні увечері, ми разом повечеряємо. Доки мені сумувати? Піднеси йому кілька келихів вина і в один келих укинь цей дурман. Коли чаклун упаде, погукай мене. Все зроблю, як кажеш, мій коханий, мовила у відповідь царівна на Будур. З завалінням царів не принесли обід, і Аладін попоїв і, вдовольнившись, пішов. А царівна Бодур погукала служницю, гарно вбралася і напахтилась. Незабаром з'явився магрібинець, і, побачивши, що царівна приязна та привітна до нього, зрадів і звеселився. А царівна взяла його за руку, посадила поряд і сказала: Любий мій, коли твоя ласка повечеря зі мною сьогодні, Доки мені журитись, я знаю, що вже не побачу свого батька і Аладіна, тож хочу, аби ти заступив мені їх адже в мене нікого більше немає на світі, крім тебе. Почувши слова царівни Будур, магрібинець дуже зрадів і вигукнув Слухаю, курюся, моя кохана, я піду на базар і куплю все, що треба для вечері. Він подався на базар, купив міцного вина і повернувся до царівни. А невільниці поставили перед ними столик і подали вечерю. І коли царівна та магрібинець стали їсти і пити, невільниці весь час підливала йому вина, аж поки голова в нього пішла обертом. І тоді царівна будурмовила «У країні, де я народилась і жила, заведено, щоб дівчина сама наливала коханому останній келих вина. Царівна налила келих вина, непомітно кинула туди дурман. І подала Магрібинцеві. А той випив вино в однодух і за хвилину впав до лілиць непритомний. Тоді невільниця мерщій погукала Аладіна і відчинила йому двері. І коли Аладін зайшов і побачив, що магрібинець лежить непорушний, він вихопив з меча і враз зітнув йому голову, а потім повернувся до царівни Бадр Альбудур і сказав Вийди звідси, і невільниці хай вийдуть теж. Царівна вийшла, і невільниці посунули за неї, і зачинили двері. І тоді Аладін вийняв за пазухи в магрібинця лампу і потер її. Тієї ж миті перед ним з'явився Джин і мовив Наказуй, о володарю. Я хочу, щоб ти повернув цей палац на те місце, де він стояв, звелів Аладін. І Джин відповів Слухаю і корюся. А тоді Аладін вийшов в іншу кімнату. Обійняв свою дружину і поцілував її. І вона поцілувала його. А Джен переніс палац і поставив його на те місце, де він стояв. І Аладдін зі своєю дружиною, царівною Бадр аль Альбудур, жили радісно щасливо. Жили вони дуже довго, аж поки прийшла до них руйнівниця всіх насолод і розлучниця зібрань смерть. Кінець Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!